Більше 300 десятих айфонів викрали у Сан-Франциско ще до початку продажів. Невідомі витягли смартфони з вантажівки служби доставки, поки водій оформляв документи. Коштувала така крадіжка приблизно 300 тисяч доларів. У поліції вже почали розслідування. Ну а тим часом тисячі яблукоманів по всьому світу тиждень стоять у чергах, щоб купити новий iPhone X. Уже сьогодні модель з'явиться на прилавках. В Японії сотні людей займали місця заздалегідь і з собою брали розкладні стільці, намети, змінний одяг і маски, щоб не надихатися смогу. А в Сінгапур люди поз'їжджалися навіть з інших країн, де продаж новинки ще не анонсували. Щасливі власники гаджетів одразу їх тестують. Багатьох дуже тішить функція розпізнавання обличчя користувача.